Історія, котру побачили мільйони українців і залишили тисячі коментарів. На численні прохання телеглядачів розповідаємо продовження історії біженців із Бучі та пошуків їхньої собаки Рональда. Жінка з двома дітьми та чотирилапим рятувалися від пекельної окупації. Волинський військовий запропонував допомогу, зголосився взяти на перетримку їхнього породистого пса. В результаті військовий Олег Пелецький зі своєю нареченою Діаною Кундельською, як каже жінка, привласнили Рональда і не віддають. Жінка була вимушена звернутись по допомогу до поліції. Чи допомогли правоохоронці далі у сюжеті? Вимушена звертатись до поліції, до суду, до там якихось інших інстанцій, тому що я просто не можу до людяності достучатися. Я все одно, не дивлячись на це, я готова їм подарити то цуценят, які поверніть мою собаку. З тих пір, як Світлана викликала поліцію, минуло 3 тижні. Рональд! Стражі закону спочатку ніби взялися допомогти сім'ї із Бучі і навіть відкрили кримінальне провадження. Тим паче, що жінка надала всі документи на собаку та інші докази. Каже, впізнала сімейне житло нареченої військового Діани Кундельської із фотографії Рональда, котру скинув сам же військовий. Мовляв, той самий двір і та сама тераса. Ми навіть сьогодні вкотре намагалися додзвонитися до ковельського військового Олега Пелецького, але той на наші дзвінки не відповів. Що за 3 тижні зробила поліція і чого не зробила, Світлана розповіла. За весь час розслідування в помешкання Кундельських копи так і не ходили. Дозволу слідчого судді не брали. Не отримали, і він мені конкретно так нічого не пояснив. Ну, ви розумієте, ну, тобто, в такому форматі. Для того, щоб отримати дозвіл слідчого судді, треба зібрати достатньо доказів, всіх опитати, а якщо вдруг там не... Ну, тобто, така була розмова, ні про що. Вони не отримали дозвіл на слідчого судді для того, щоб зайти, ну, і просто переконатися, що вона там. Тобто, розслідують, якби... Так, як їм зручно, будемо говорити так, тому що факт на обличчя, і всі то прекрасно бачили, і всі то розуміють. Небайдужі люди у Прилуцькому скинули Світлані нові свіжі відеодокази. На подвір'ї Кундельських знаходиться собака породи Кане Корсо, така сама, яку благає повернути сім'я із Бучі. Яких ще доказів бракує правоохоронцям? Зауважимо, що 3 тижні тому тато Діани, екс-депутат місцевої сільради, котрий фігурував у криміналі, а тепер називає себе волонтером, зауважив, що буде розмовляти зі слідчим. Лічим, де треба і коли треба. Я приїду, і ми тоді з вами поспілкуємося. Де добре. Треба, коли треба, в який час. Угу. Ну, це слідчим, не з вами особисто, ви тут до чого. Я не знаю, чому так люди роблять. Ну, якщо роблять так люди, то вони повинні повернути вещь, яку взяли. Ми можемо поліцію просто сказати не нужно, коли нам віддадуть його, тільки його. Нам більше не нужно нікого, крім його. Він нам не як собака, він наша родина, ми не можемо його оставити. Сама Діана Кундельська після розголосу цієї історії та публікації фотографій із її відкритих акаунтів коментувати розслідування не хоче. Виложили мої фотографії, мій нікнейм, себе в вашому поганому, сраному сюжеті. Мені і за вас пишуть погрози, що вб'ють. Я не буду вам давати ніякі коментарі. Олена, ви не розумієте? Мені кажуть, що мене заріжуть із-за собаки. Ви не вміняємо? Пока! Командир військової частини теж навідріз чомусь не хоче говорити із журналістами. Дивно, чому після такого резонансу зі своїм підлеглим уникає коментарів. Невже Олег Пелецький має на свого командира якийсь особливий вплив? Хочу вас запитати, пане Олеже, про вашого підлеглого Олега Пелецького. Я ж поясню, я ніяких коментарів не даю. До побачення. Я знаю, що ви спілкувалися із слідчим.
Як розповіла Світлана, слідчий повідомив, нібито Кундельські допускають перемовини з нею. Я йому відповіла, що до мене ніхто не звертався. І якщо будь-які перемовини і так далі, вони, звичайно, мають бути в присутності працівників поліції. Чесно вам скажу, я просто надіюсь на те, що ну у людей дійсно є ну якась свідомість, і всі помиляються, ну і але ми для того і люди, щоб виправляти свої помилки. Ну і мені, я вже це говорила і повторюся ще раз, мені, наприклад, соромно, що мені доводиться приймати участь в такій історії, коли в країні війна. Ну, але мене до цього просто вимусили. Чи стане соромно іншим фігурантам цієї історії? Світлана нині поїхала до тяжкохворої мами, але каже, обов'язково приїде знову, аби повернути Рональда. Олена Лещук для новин на часі.